Привіт з Києва. Сьогодні привіт всім з Києва, столиці України. Сьогодні спека плюс 30 і всі спасаються біля фонтанів, тільки що стояв біля того. Вон там за ялинкою. Мені дуже класно віє прохолодою. Тут ноги мочать. Спека нереальна. Ще на асфальті, ще на плитці. Раз же заходити в супермаркети, в магазини, в підвальні приміщення, там прохолодно, трошки охолоджується, але ненадовго, тому що коли це сильно охолоджується, то потім виходиш на спеку і тобі може захворіти. Не знаю, чи не тут чути, тут що в мене фонтани зараз трошки відійду, мабуть. Літо, святе літо прийшло в Україну, сьогодні тільки червень, але вже плюс 30, а що ж буде далі у липні, у серпні, не знаю. Їхав сьогодні в Київ по Блаблакару, записався до мужика, у нього автомобіль Шкода Супер Б. Ми виїхали в 6 ранку з Житомира, і він їхав як божевільний. Їхав зі швидкістю 130 км, 150 км на годину, порушуючи правила дорожнього руху. Там, де населені пункти, і треба швидкість скидувати, він там нічого не скидував. Летів як божевільний по трасі, по лівій смузі. Всім, хто був попереду його, він всіх якби наздоганяв, і вони зразу поступались йому містом. Якщо вони не поступались, він починав їм сигналити, був невдоволений. А потім, коли ми в'їхали вже в Київ, то він обганяв всіх по правій смузі. І він по як смуга права схожа, що була для автобусів призначена для громадського транспорту. Він по ній їхав швидше, ніж інші їхали в лівій смузі і в середній. Три смуги по проспекту Перемоги на початку. Такий божевільний трапився водій. Культурний, підказував, що де знайти, куди як добратися, але порушує правила дорожнього руху. Я би більше не довірив йому своє життя. Дуже швидко їде. І я вважаю це небезпечно. Ось ще один фонтан. Пам'ятник засновникам Києва, так? Киї, Чех, Хорив та сестра їх Либідь. Тут теж туристи всі рятуються від 30 градусів спеки. Годинник показує час 13:28. Температура показує плюс 30. Бачите, плюс 30 зараз на Майдані Незалежності. Сьогодні якесь там... Це сьогодні червня, 9 чи яке, я не пам'ятаю. Чи 10, не важливо. Підемо, сходимо ще до тих фонтанів. І хочу піти обов'язково прогулятися на новий цей підвісний міст. Там від Арки Дружби Народів до Володимирської гірки. Підемо, подивимось. Я вам покажу, сам подивитися, чи він працює, чи можна по ньому ходити. Чи там це скло ціле, чи ні. Привіт, привіт з Хрещатика, привіт з Майдану Незалежності. Літо 2019. Квіточки посадили, я забув, як називається, петуні, здається, так? По-моєму, петуні. Це міні-чернобривці. Це таке приємне. Червоний знак називається. Пішли до фонтану. Фонтани всі працюють. Мені прям не віриться, згадаю. 13-й рік тут стояли палатки, дрова горіли, вогнища стояли, казани великі. Всі фонтанчики працюють. Ще й крутиться. Плюс 30 і зараз на цих плитах. А плити вони ще більше нагріваються, на них може бути плюс 60 спокійно. Можна з голою ногою туди ступити і зробити опекти ногу. Маса туристів в Києві, іноземці, корейці, індуси, чехи. Яку хочеш, можна бачити, почути мову і побачити людей. Також різних національностей. Сьогодні будній день, середа. Дуже багато людей на Майдані. І навіть спека 30 градусів. Зараз обід. Найбільша спека. Я, мабуть, скоро згорю, треба було крему мазати. Найбільша спека, але люди не лякаються. Йдемо далі, пішли
до нового скляного мосту. Бачите, плитка пошкоджена після революції, плитку ще чомусь не змінювали. Чи спеціально такі залишили, не знаю. І можна спіткнутися. Ось так виглядає будинок профспілок нині. Новий фасад. Там ще єрешки згоріло. Під новим майже не впізнати. Хтось пив мохіто. Глово. Служба доставки їжі і чого завгодно зараз працює в Києві. В кількох інших містах. І я бачу, що їм так само 30 градусів спеку дуже важко, як і кожному. В Києві не працює абсолютно культура паркування. Люди паркуються де завгодно, паркуються на тротуарах, повністю перезагороджуючи їх. Паркуються на газонах, паркуються на смузі для виділення для громадського транспорту. Позначені люди собі стають, де хочеш їм полювати. І взагалі в Україні працює закон, і тому якось це дуже трохи печально. Кілька слів про компанію Apple, людей з Купертіно, Стіва Джобса, покійно, і ті, хто зараз цим займається. Вони створили революцію, я пам'ятаю. Вони придумали айфони, була масова істерія, всі купували айфони. Кожен хотів мати айфон. Потім вони придумали iPad. І всі купували iPad, і зараз мода на них вже пройшла. iPad побачиш рідко в кого. Потім вони придумали цифровий годинник Apple Watch чи iWatch. І на них була мода, і зараз ще триває. Багато в кого є такі годинники. І від Apple, і не від Apple, просто інші компанії побачили, що Apple придумала свій, інші паралельно розробляли і почали також випускати. І далі Apple придумали ці бездротові наушники, як вони називаються, iHeads, біленькі, без дротів. І так само на них масова мода, люди їх понакупляли масово. Я не впевнений, що у всіх вони оригінальні справжні Apple, тому що ці коштують дорого. А, мабуть, підробки з Китаю, але дуже їх багато, і всі ходять і молодь, і дорослі, і пенсіонери, і бізнесмени масово тягають ці наушники, щось в них слухають. Але я вам скажу, що на наушниках ходити небезпечно, особливо, коли ти переходиш дорогою, пішохідний перехід. Ти не чуєш, коли тобі сигналять машини, не завжди ти, як пішохід, виходиш часно на проїжджу частину, не даючи про себе знати. Ти ризикуєш потрапити під машину. А коли ти на наушниках, ти ще не почуєш, ти не чуєш ні звуку машини, яка їде, ні її сигналу. І тому я вам не рекомендую по вулиці ходити і також їздити в велосипедах на наушниках. Вуличне мистецтво Києва про проряджених ветеранів. Ветерани, яким зараз з 45-го року. І що мені тоді було, наприклад, по 15, вже зараз такі там по 90, чи по скільки можете самі порахувати. І багато вже помирали. Але на паради виходить багато якихось так званих ветеранів з якимись медалями невідомими. І вони себе позиціонують як ветерани. Ось вийшов з підземного переходу, прогулявся по підземному переходу з Європейської площі, зайшов там, вийшов тут, там. З український дім, я рекомендую спускатись підземку. Там комфортно, там комфортні плюс 20, плюс 21. А не так, як тут плюс 30 в тіні. І на сонці ще більше. Не дав вже сходи, але мене роздирає інтерес побачити цей новий міст, тому буду дертись по цих сходах. Поки йдемо, ще раз повіємо, бачив, звернув увагу дуже багато в Києві персонального електротранспорту, такого невеличкого. Це електросамокати, електровелосипеди, моноколеса, сігвеї, люди їздять тут і там. І видно, що їздять не просто бавляться, і не просто діти, а їздять дорослі чоловіки. І використовують для своєї роботи, для життя, як якийсь персональний транспорт, бо транспорт, за допомогою якого вони добираються до, наприклад, до метро. Я нещодавно в себе в Житомирі бачив, як чоловік їхав на електросамокаті, доїхав до тролейбусної зупинки, а потім склав він руля і заліз в тролейбус. Арка Дружби Народів.
І десь тут має бути це місце. Ось арка. Там якась чорна така штучка, як тріщина. Типу дружба рухнула. Рухнула, мабуть, між Україною і Росією. Бачу порожні там моста. Пішли. Поліція тут є поруч. Такі лавки в стіні можна посидіти, відпочити. Тут поставили лавки. Плиточка новенька під ногами. Грані залишили старий, але він, в принципі, вічний. Чого я міняю? Тут ще тривають роботи, я бачу, що ще плитку. Якусь плитку пошкоджену демонтують. Ще буде замінювати. Пошкоджено так. Пошкоджені плити демонтують. Хтось поламає. Повністю нова плитка. Ось цей міст. Підемо зараз, подивимося на хвилинку до Дніпра. Я пам'ятаю, тут колись, в 2010 році я приїхав в Київ на День Перемоги, 9 років тому. Нічого собі. І тут стояли всякі атракціони, були. Тут були електромашинки, якісь ще штуки. Була тарзанка там була. Літали через Дніпро. І була куча цих мафів з кавою, з хот-догами. Зараз, бачите, взагалі нічого немає. Ну, круто. Трохи приводять Київ до ладу. Пішли до Грида майданчика. Тут також лавки зробили, поки спекулі. Сидіти, мабуть, не прикольно, коли це заходить до нами. З Києва весь як на долоні, Дніпро. Тут вітерець дує. Тут сходи, сходиться під ноги. Так. Поштова площа. Річковий вокзал. Куча катерів вже відкритий сезон туристичний. Там у нас поділ. Колесо оглядове так і стоїть, яке працювало на різдвяному ярмарку. Зараз, до речі, по-моєму, крутиться. Крутиться зараз, до речі, також. Шахідний міст на Троханній острів. Люди копаються в Дніпрі. Ось Дніпро. Є люди на піску, так. Київ. Лівий берег. Лівобережна. Там оболонь у нас. Спека нещадна. Тут на цих плитах дуже спекотно. Ну що, пішли на місто. Вон Володимирська гірка, зараз я вам покажу. Стоїть Володимир. Мабуть, не видно. Ось це краще. Володимир – хреститель Русі. Росіяни собі його приписують. Пішли на місто. Тут вже побували тисячі туристів. Ось такий він зі сторони. Там ще триває благовістя, бо треба сфоткати, мабуть. Такі світильники. Є відео спостереження, люди себе знімають, є велодоріжка. Так, він дуже широкий, принаймні на початку. Пішохідна доріжка, велодоріжка. Ще пішохідна, поки сідуть разом. Скляні поручні. Метал. Плюс 100. Можна смажити яєчні сміливо. Або бекон беріть з собою. Це реально градусів 100. І давні там якесь огородження. Це, мабуть, це скло. Під нами там нічого. Київ. Тут також всі фоткаються. Меж телефон перегрівається від спеки. Ось огороджені ті скляні елементи, які ламаються. Ось це скло.
23 дні по ньому походили і все. І все закрито. Тут лавки є, також рядовий майданчик. Ось коли тріснута ця захисна плівка. Один елемент, другий. І там ще є урни є на мосту. Такий він широкий, я вам скажу. Тут багато народу може ходити. Український дім. Тут прикольний ракурс. Дітей тепер, яких возять в Київ, тепер везуть сюди прямо на міст. Бачите, там працівники проводять благоустрій, що з клеєнками закривають землю від чогось, щось буде робитися. Урничка. Ось це називається... Це вузь називає Хрещатицька... Хрещатицька набережна, здається, так. По ній всі ганяють далі на... до Кабінету міністрів на Грушевського ведеться дорога через Європейську площу. Тут також... Тут також скло. Тут ціле, але також закрили зразу. Також лавки. Лавки тут повернуті чомусь в іншу сторону. А, так само до Дніпро. Ось скло. Скло і також закрите. І ось все. Ми підходимо прямо до Володимирської гірки. З'єднали два парки. Парк... Я не знаю, чи те, що Арка Дружби народжується, чи те, що Маріїнський, чи ні. І парк Володимирська гірка. Також він реконструйований. Зараз побачимо. Фонтани старі київські, класичні. Мабуть, такі відремонтовані. Тут люди на трависті, ось куди люди втікають. Втікають у тінь. Ну, це тобі справжня Європа. Тут всі на травищі лежать. Круто. Я так теж мріяв в Києві полежати на травищі. Бабуся ходить теж, фоткає на смартфон. Рибки вже не терті. Пам'ятник Володимиру. Там також лежать люди.